У мене абсолютно дежавю, тому що зараз риторика пана Шкарлета, новопризначеного виконуючого обов'язки міністра, вона дуже схожа на риторику Дмитра Табачника. У нас є наша українська педагогічна традиція. Можливо, є. Давайте вийдемо на вулицю, спитаємося дітей, що вони думають про нашу українську педагогічну традицію і чому більшість з них ненавидить школу. Якщо здається, що довкола театр абсурду, значить не здається. Божевільний постінформаційний світ, як він є, не подобається? Значить, варто шукати здоровий глузд. Є сенс зустрітися. Без імітації точки зору аудиторії, балансів, клоунів і популістів. Сенс – останній притулок принципів і цінностей. Жодна країна світу не може стати успішною, якщо вона не даватиме належного освіту своїм громадянам. Особливо в умовах, коли технології здійснили переворот у світосприйнятті людства. Тоні Блер. Якщо допитливий глядач перегорне кілька ефірів «Є сенсу назад», то зустріне неодноразовий вердикт наших гостей. Справи в країні були б куди ліпше, якби років 10, 15, 20 тому нація навела б лад в освіті. Ми того не зробили б. І в цьому корінь більшості нинішніх бід. Два десятки років, в принципі, от освіта була якоюсь залишковою і в кращому разі розглядалася, ну, як форма соціалізації дітей. Наші еліти не ерудовані, не освічені, а вони є, не з неба ж падають, вони є прямим продуктом якби нашого народу. Для рабів на плантаціях не потрібно знати грамоту. Їм потрібно знати, хто їм господар і як йому догодити. Це освіта і нове покоління. Ми повинні зрозуміти, що громадянина треба виховати. Далеко ходити за доказами не треба. Чому широкий загал не розуміє важливість відновлення справжньої історії, а не її радянсько-російського пропагандистського симулякру? Бо держава ніколи і не хотіла зацікавити дітей і молодь своєю історією. І у нас виросли покоління, котрим по цимбалах, що УРСР, що Україна, що Малоросія, аби дорога рівна, ліхтарі і відосики. Якби у нас була гідна освіта, населення б знало, чому президент – це про армію, про дипломатію, про глобальний курс, а пенсії, податки, дороги, медицина – це до парламенту і до уряду. Ми, як нація, не навчили самих себе розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Зрештою, якби у нас була гідна освіта, нас би зі школи привчали критично мислити, а тому населення було б набагато складніше зомбувати інформаційними маніпуляціями, фейками, підмінами реальності. Але у нас навіть молоді педагоги живуть старими шаблонами. Хтось скаже, наговорюєш. Ну, насправді, у нас багато винятків з правил. Освітніх новаторів, революціонерів, але всі вони виняток, а не система. І доказ тому – системний, новий зелений ВО міністра освіти. Це взагалі вирок суспільству, ретроград, персонаж епохи Януковича, плагіатор, один суцільний недолік. Як із такими кадрами виграти у війні за голови молодого покоління? Як розставляти запобіжники від повернення до дрімучого совка? Як вигравати війну сенсів з Росією? Півгодини ефіру точно мало, але бодай на кілька тем часу вистачить. Інна Совсун про освіту. Історія, яка у Фейсбучику розбила на практично співмірні частини коментаторів адекватних проукраїнських з пільги, що абітурієнти з ОРДЛО можуть не здавати ЗНО і так далі, так далі. Ну, по-перше, яка ваша позиція? Мають бути такі пільги їм чи ні? Треба розібрати проблему.
Тут у мене є викладацька профдеформація. Я завжди пропоную спочатку визначити, з чим ми маємо справу. Так? З одного боку, у нас є питання національної безпеки, територіальної цілісності. І ми всі розуміємо, що нам для цього треба зберігати контакт з тими людьми, які там проживають. І в умовах, коли Росія їм пропонує просто приїздіть, і ми вас зараховуємо, все, що вам треба зробити, це просто приїхати, і ми вас зараховуємо. Все, це все, що вам треба зробити. Якщо в цій ситуації Україна каже, що вам треба приїхати в Україну, пройти процедуру отримання атестату, бо Україна не визнає, звичайно, атестати, які там отримані. Після цього ще скласти ЗНО, особливо з української мови і історії, яку вони 6 років не вчили, то, звичайно, що на фоні цього виглядає так, ніби Україна не дуже хоче їх бачити. І тому, з точки зору національної безпеки, ми розуміємо, що нам треба якимось чином запрошувати сюди молодь. Бо молодь, яка тут вчиться, вона продовжує підтримувати контакти з батьками, які там живуть, з родинами, які там живуть. І, в принципі, слугує таким місточком для того, щоб продовжувати прив'язувати. Але ж до того ті, хто хотів, знаходили можливість, вчили те, що треба, і здавали те, що треба. Так, але давайте також реалістично подивимося, наскільки вони можуть бути конкурентними порівняно з дітьми, які 6 років вчилися в спокійних умовах, не в, в зоні військових дій, в українській школі, де у них були вчителі української мови, історії і так далі, і так далі. Тобто так, ти можеш це зробити, але якщо у тебе є системні перешкоди, то, звичайно, що твій результат буде гіршим. Та, я вам наведу інший приклад. У нас є величезна проблема з великою нерівністю між дітьми з міста і з села в результатах ЗНО. Це ж не тому, що діти з села дурніші. Так, однозначно ні. Це просто тому, що у них гірші школи, у них педагоги менш підготовлені, у них менше інвестицій в ці школі, так далі, і так далі. Ось тому це має значення, та те, в яких умовах ти навчаєшся. З іншого боку, ми розуміємо, що вступ до університету це є такий вирішальний момент в житті будь-якої молодої людини. І, звичайно, що вони хочуть відчувати справедливість у цьому вступі. І коли комусь даються якісь преференції, то це викликає у людей відчуття несправедливості, що чому я маю сидіти, вчити, готуватися до ЗНО, а хтось ні. Тим паче, що тут є ще одна річ, про яку ми вголос вже не дуже говоримо, але якщо інша категорія вступає за вступними іспитами, а не за результатами ЗНО, то ми розуміємо, що вступні іспити – це також можливість для корупційних дій. От ви кажете про там фактор національної безпеки. Так само з причини національної безпеки відкривати настільки двері, окей, ви 6 років під російською пропагандою, ви 100% ненавидите Україну. Ми говоримо про абітурієнтів. Це хлопці і дівчата, які в старших класах на території Ордло точно потрапили під машину юнармії. Їхні батьки, не виключається, і такі випадки є, вели бої з нашими військами. І тепер ця дитина фактично йде до нас, проти кого вона воювала. І це нормально? Це, я розумію, що це складне питання, але зворотнє питання буде, а що інакше робити? Та, яка є альтернатива? Так, і тут основне питання для мене це, а що ми можемо зробити інакше? Для того, аби з одного боку підтримувати контакти з цими людьми, тому що я також знаю, у мене є студенти, які родом з Донбасу. І для них це шанс вирватися. Для них це шанс вирватися. Так, для Але них це тут шанс ж вирватися. Є диявол в дрібницях. Угу. Для тієї дитини, яка має притомних батьків, які з різних причин, там бабуся, дідусь, там ще щось не змогли вирватися звідси, ця дитина чітко розуміла, та, ну, у них є доступ до інтернету. Хочеш – вивчиш. Не в школі – самотужки. І потім здасиш. Пільги – окей, давай подумаємо про якийсь там або відсоток, або додаткові бали, які будуть нараховуватися. Але коли у нас ситуація, що з одного боку діти, які не зрозуміло, як ставляться до України, можливо, як і з нашим безвізом, вони хочуть отримати безвіз просто заради шансу поїхати в Європу, а не заради України. А поруч дитина, чий батько загинув за Україну. І ось тут у мене виникають великі питання стосовно справедливості. Для дітей, батьки яких загинули, так само є пільги. Окей, воювали. Так? Ось, я думаю, що нам як країні треба спробувати тримати контакт з цими людьми. Але треба це робити так, щоб у наших громадян, які тут на контрольованій території проживають, не виникало відчуття несправедливості. Для того, аби це зробити, насправді це можна було зробити інакше. Перше, тут що важливо сказати про цей закон, який президент ініціював. Він не змінює кардинально механізм вступу для дітей з непідконтрольних територій. Вони і зараз, останніх декілька років, вступали без ЗНО.
Просто у них був обмежений перелік закладів, куди вони могли вступати. Зараз ми просто кажемо, що вони можуть в будь-який вступати. А якщо ми, як держава, хочемо для певних категорій створювати додаткові умови, у нас є причини вважати, що ми маємо інакше ставитись до тієї чи іншої категорії, наприклад, діти-сироти, так? То в такому випадку держава зобов'язана виділити окремі кошти на цю ціль. Тому що в чому вся проблема? Щоб це було не державним коштом, а щоб вони були ніби як платники, але держава окремо фінансувала? Наприклад, тут може бути різний механізм, але розумієте, в чому суть всіх цих пільг при вступі? Пільги при вступі – це мега складне питання. І у нас були, до недавнього часу було щось 15 категорій людей, які отримували пільги при вступі. Я особисто, коли працювала першою заступницею міністра, в тому числі багато з цих пільг скасовувала, бо я переконана, що вступ має бути конкурентним. Угу. Так? Але я розумію, що якщо для когось пільги лишаються, то на них треба окрему строку бюджету виділяти. Бо зараз чому у людей виникає відчуття несправедливості? Бо їм сказали, ми як держава виділяємо 20 мільярдів гривень. Так? Це те, що на навчання наших громадян в університетах. І тут їм кажуть, окей, 20, а з них ми 500 мільйонів виділимо на навчання дітей з непідконтрольних територій. І тоді у людей виникає відчуття, що їх обманюють. Та? Якби сказали, цих 20 мільярдів лишаються, а ми, бо ми як додаткові держава, прийняли рішення, що це для нас є важливим, то в такому випадку ми виділяємо на це додаткові кошти. Бо це є класика. Державні пріоритети є там, де є державні гроші. Якщо ми просто комусь даємо пільгу, але при цьому не виділяємо додаткових грошей, то це значить, що це популізм. Розумієте? І держава повинна була сказати, ми для цієї категорії виділяємо додаткові кошти. І тоді ні у кого не було б питань з приводу того, що це несправедливо, що це чиїсь права пригнічує. Так? І тому я зараз працюю з колегами з бюджетного комітету, в тому числі, для того, аби зафіксувати на рівні законодавства норму, що будь-які пільги при вступі мають фінансуватися з окремої строки бюджету. Для того, щоб у нас не було плутанини і щоб у людей не виникало відчуття несправедливості з цього приводу. Ну, зараз Малій пішов, у нас взагалі може бути велика проблема, скільки це буде коштувати. Історія, кілька там спікерів, які були гостями проєкту, там за останніх там кілька місяців, абсолютно не зговорюючись, аналізуючи нинішню проблематику, загальнополітичну, там, світоглядну, там, наративну в країні, доходили до висновку, що ключ всіх проблем в освіті. І що якби ми там 20 років тому почали робити там правильні кроки у вихованні громадянина, то у нас би зараз не було Зеленського. І серед там трьох, я там згадав, закладів основних, це освіта не вирощує громадянина України, власне, громадянина української України, такий, щось непонятне, не виховує критичного мислення і не привчає, не вчить вчитися завжди. Що з цим робити? Навіть в нинішній реформі от, ну, не спостерігається якихось акцентів на цих позиціях. В освіті 70% успіху це люди, які навчають. Те, що ми бачимо, наприклад, з реформою середньої освіти впродовж останніх декількох років, яка розпочалася «Нова українська школа», ми бачимо дуже масові інвестиції в обладнання, в інфраструктуру шкіл. І це прекрасно, тому що, звичайно, що ми хочемо, щоб наші діти заходили в школу, де не стоять ті парти, які я ще пам'ятаю з свого дитинства, так, ці металеві всі. Та? Тобто, звичайно, що нам хочеться, щоб діти приходили в класну школу. Але всі міжнародні дослідження, всі наукові дослідження вказують, що насправді успіх – це у вчителях. Так само в університеті – це успіх у викладачах університетських. І проблема в тому, що з цим середовищем дуже тяжко працювати. І проблема в тому, що… Ортодоксальне? Воно ортодоксальне, воно не схильне до змін. Воно дуже насторожене до змін. І коли ти намагаєшся працювати з ними, що треба щось змінювати, та особливо зважаючи на те, що у них вкрай низькі зарплати, вони дуже демотивовані, та вони це все сприймають в штики. Та і ось через це, мені здається, у нас багато що гальмує. Тому що ми навіть коли намагаємося щось реформувати, ми зосереджуємось на тому, що
яскраве, що таке візуально помітне, але насправді воно не змінює структурно того, що в освіті відбувається. Так, тому я переконана, що первинно, з чим треба працювати, це з кваліфікацією педагогів, з їхніми педагогічними підходами, те, як вони працюють з дітьми, що вони роблять і так далі, і так далі. Але це тяжка тема. І це щось, де ти ефект побачиш через декілька років. Так? А в умовах таких постійних перманентних виборів всі намагаються зробити те, що ти зможеш швидко на виборах продати. Швидше продати. Так? Тобто, дивіться, ми закупили обладнання для перших класів нової української школи. Фантастика. Це дуже добре. Це прекрасно. Але треба було інвестувати стільки ж грошей в перенавчання вчителів, в сертифікацію вчителів. Так? Це дуже складна тема. Я завжди була прихильницею обов'язкової сертифікації. Ні разу ніхто не підтримав цю тезу на політичному рівні. Ще коли я працювала в Міносвіти, я з тодішньою головою комітету Лілією Гранавич про це сперечалась. Угу. Потім пані Лілія стала міністеркою. Я працювала в університеті, так само долучалася до якихось процесів. Я казала, нам треба обов'язково сертифікацію вчителів. Тому що є професії, в яких ми, як суспільство, маємо значно більше зацікавленість. Це називається регульовані професії. Та, в усьому світі туди належать лікарі, пілоти, вчителі, архітектори. Це ті люди, від помилки яких дуже багато що залежить. І тому так, нам треба було зробити цю сертифікацію, але її завжди всі бояться зробити. Тому що 300 тисяч вчителів – це великий електоральний ресурс. Розумієте? Але я переконана, що серед цих 300 тисяч є 200-250 тисяч тих, хто насправді виграє від цієї сертифікації, ті, хто зможе показати, що, дивіться, ми готові щось робити. Та, є частини, які дійсно не готові. Не хочуть, не можуть, не спроможні. Так? Але ми їх повинні відсіяти. Ми не хочемо, щоб вони приходили в клас до наших дітей. Та, ми постійно боїмося в цю дискусію втручатися, і в результаті ми топчемося на місці. В кращому випадку купуємо нові парти. Інший хайп – Табачнікова, плагіаторсько і так далі. Знаєте, що в цій історії мене збентежило, напевно, найбільше? Не те, що таке призначення пропонує влада, а те, що немає великого, можливо, помиляюсь, немає великого резонансу серед освітянської спільноти, яку б це мало дратувати. Причому, це знаєте, як це нечистоплотність. Там, я не хочу з такою людиною сидіти поруч за одним столом. А вони мало що сидять за одним столом, працюють в його, там, де він був керівником. І спокійно ставляться до того, що тепер така людина, такої від'ємної якості, як фахівець, буде працювати і керувати освітою. Чому так? В 12-13 роках я, як молода викладачка і аспірантка, тоді ще помагала організовувати акції проти Дмитра Табачника. Я ніколи не думала. У вас дежавю? Та, у мене абсолютно дежавю. Тому що зараз риторика пана Шкарлета, новопризначеного виконуючого обов'язки міністра, вона дуже схожа на риторику Дмитра Табачника. Ми поки що не можемо судити про дії, тому що він працює тиждень. Але по риториці, принаймні, ми бачимо, що це та сама риторика. Та, це ті самі підходи, це ті самі уявлення. І от дійсно для мене це відчуття дежавю, причому, знаєте, це як поганий жарт. Так? Мені здавалося, що в 13-му році епоха Табачника мала закінчитися. А тут пана Шкарлета призначають. Більше того, минулого тижня з'явилася інформація, що колишній перший заступник Табачника Євген Суляма, який декілька років сидів в Москві після Революції Гідності, повернувся до Києва, і його взяли на роботу директором одного з інститутів в Ірпінській податковій академії. Вмієте, це ця гвардія вся повертається. Це не просто пан Шкарлет повертається. Ну, слухайте, це повертається всі. Портнов сидить, ну чому Сошка меншого масштабу не може повернутися так само? Це їхні люди, це їхні світ. Так, абсолютно. І мені, що мене насторожує? Мене насторожує, що в теперішній влади, як ви сказали, не спрацьовує ось ця базова така політична гігієна. Та? Є якісь речі, які для мене персонально слугують червоним прапорцем. Що людина, яка тісно співпрацювала з Табачником, це людина, якій не можна потиснути руку. Так? Все. І для мене це червоний прапорець. Та? Людина була членом партії регіонів, і він не заперечує, він не соромиться цього. Так? Він замовчував це, так? Він видав прекрасну фразу під час першого спілкування в комітеті профільному. Я не був членом партії регіонів, у мене просто був партквиток.
Окей, в мене логіка. Так, ось мені багато що хотілося спитати з цього приводу, але мені здається, що це та людина, яка на яку мало би спрацювати ці червоні прапорці. Чому не працюють? Ну я думаю, що просто це для це культурні відмінності. Мені здається, що для президента є якісь речі, які справа не прийняти. В тому. Я ідеаліст в таких речах і не приховую того. Було таке враження, що побачивши, як розвертається корабель, а значить і реформа освіти, освітяни мали б виходити на мітинги і казати, ну, ми цього не дозволимо, ми не будемо слухатися цю людину. Йди геть, чорт! Треба визнати, що частина освітян висловилася дуже публічно з цього приводу, за що їм велика дяка і пошана. Тому що, якщо порівнювати це з часами Табачника, то зараз публічних заяв, що ми проти, було більше. Якщо просто порівнювати. Це дуже погана база для порівняння, так? Та, авторитарні часи Януковича. Ось. Але в будь-якому випадку зараз є частина людей, які зреагували. В тому числі зреагували, що для мене особливо цінно, на питання його плагіату. Тому що ще 6-7 років тому плагіат був настільки нормою, що ми навіть не говорили про нього. Ми, коли почали це запроваджувати в законі про вищу освіту в 2014 році, а потім закон про освіту 2016 року, ми почали ці речі впроваджувати, ми багато про це говорили, і зараз сформувалася спільнота, вона невелика, вона не репрезентативна для всіх освітян. Так? Але ті люди, які кажуть, плагіат, все, дякую, до побачення. Так? Тобто цей факт, що ми принаймні піднімаємо нагора ці критерії сьогодні, це вже позитивно. Звичайно, що це не те, чого нам хотілося б, але, ну, мабуть, не варто очікувати, знаєте, швидших змін, ніж вони можуть відбуватися. Ось, на жаль, звичайно, що освітяни залишаються великою мірою пасивними. Це правда. Освітяни залишаються, і вони скрізь, в принципі, в усіх країнах є такою консервативною частиною суспільства, і вони зазвичай досить пасивно реагують. Окрім тих питань, які зачіпають їх персонально, з тих чи інших причин. Ось. Але на загал це спільнота, яка дуже звикла жити в власній ієрархії, власній, знаєте, системі підпорядкування, і вони дуже часто просто бояться висловлювати свою позицію. І це стосується і вищої освіти, професійної, середньої освіти. І що мені тут прикро, як людині, яка працює в освіті, що я розумію, що така система освіти, в якій викладачі бояться висловлювати свою позицію, вона ніколи не виховає вільних громадян. От як можна від цих людей чекати, що вони народять нову громадянську якість України? Мені це дуже тяжке питання. У мене немає прямої відповіді на нього. І я дуже багато про це думаю, тому що це для мене питання курки та яйця. Бо з одного боку, для того, аби ми отримали нове суспільство, його треба навчити. З іншого боку, для того, аби його навчити, освітяни мають це зробити. Тому що у нас немає іншої такої масштабної інституції, яка могла би масово перевиховати людей. Але якщо самі ці люди не можуть цього робити... То хто? Так, то хто? Буквально там за півгодини там до нашої розмови там з'явилася інформація, там кожен десятий призовник не вивчав там шкільний предмет «Захисник України». От те, що навіть в пропозиціях предметних в школі відсутні ті предмети, які будуть виховувати людину, яка розуміє, що там вона ніде в світі, окрім України, насправді не потрібно, що їй конче потрібно, щоб існувала ця державність, щоб дитина розуміла, звідки ця державність з'явилася, і що вона має там своїми зусиллями там докладати, захищати, розвивати. Цього ж теж нема. Не все залежить від наявності предмету. У нас всі діти вивчають математику. Але півроку тому ми отримали результати дослідження ПІЗа, яке показало, що українські підлітки, 36% з них не знає математики на базовому рівні. Але якщо предмету навіть і так, немає, але, то що так, вимагати? Але що стосується предмету, треба розуміти, що громадянська позиція, громадянське виховання – це ті речі, які насправді треба, вони мають бути наскрізними в усіх предметах. Розумієте, у нас в чому проблема? Діти вчать літературу, наприклад, і вони вчать літературу нудно. Вони вчать її так, як їм не цікаво. Їм викладачки, вчительки розказують те, що вони розказували учням 20-30 років тому. Це не працює для сучасних дітей. І коли ми їм не можемо донести цікаво українську літературу, у них не з'являється відчуття причетності до цього. Коли ми історію викладаємо не цікаво, коли історія перетворюється в заучування дат, а не в осмислення того, які процеси відбувалися, що, які рішення люди приймали і так далі, коли ми заточуємо все на вивчення дат,
то, звичайно, що у них не виникатиме відчуття приналежності до цієї політичної спільноти під назвою Україна. Да? Тобто ці громадянські компетенції, те, що освітянським жаргоном називається, вони мають наскрізно проходити через все. Так? А інакше, якщо ми просто виокремимо щось в один курс, а на інших курсах лишиться те саме, та, то ми мало що природні, змінимо. Природно, що це комплексна проблематика, але якщо там взагалі ставка не робиться, там, наприклад, на те, що ну, треба вчитися захищати цю країну. Тобто і дівчата, і хлопці на старших класах, вони мусять знати, що таке такмет, як себе вести у випадку бойових дій в місті. У нас війна в країні йде шостий рік. Тобто вони мають вміти стріляти. Як би скептично не ставилися до таких уроків під час Радянського Союзу, або там постсовка там, 90-х роках, але зараз вони мусять це вміти. Так. І для, повторюсь, просто для цього треба... Що держава регулює? Держава на сьогодні регулює компетенції, які людина має здобути в кінці навчального процесу. І в школі, і у вищій освіті. Та? Тобто держава не регулює дуже детально, там, скільки годин на який курс. Та? І далі вже школа може самостійно вирішувати. Може вони десь тренінги проведуть. Так, запросять класних, не знаю, військових медиків, які прийдуть, розкажуть ази тактичної медицини. Тоді контролю не буде, тому що в одній школі нормальний директор і педколектив, або, наприклад, той же самий там викладач чи там з історії, там, чи там захисник України, а в іншій школі педагоги в ватніки. От просто сіпар'йо. Ось тут, на жаль, нам складно це проконтролювати, навіть якщо це буде записано як предмет. Ми не будемо знати, хто там саме це викладає. Але для того, аби це контролювати теоретично, в закон про освіту вписувалося, я особисто ці норми виписувала, створення Державної служби якості освіти. Хто контролює якість освіти в школах? Теоретично, ми скажемо, Міносвіти. Так? Місцеве чиновництво. Так, от. Ось. Тому що Міносвіти – це 300 чоловік, серед яких в директоратах середньої освіти, ну, нехай 50. І у нас 16 тисяч шкіл. Далі у нас є дуже велика структура управлінь на місцях. Але їхня базова задача – це там гроші розподілити, ставки, навантаження, кількість людей, кількість учнів. Тобто у них немає функції, насправді, контролю якості. Так? І через це у нас, або навіть якщо вона є, то вона перемішується з функцією забезпечення цієї школи. Ну, у нас ніколи не було цієї функції контролю виокремлена. Так? Тому зараз Державна служба якості, вона мала би це робити. Вона запускається дуже повільно, дуже складно, але потрошки запускається. Оце той механізм, який у нас мав би працювати. Школи виховують абітурієнтів, які йдуть в виші, які виховують вчителів. З чого треба почати? Почати зі школи, щоб вона виховала нормального абітурієнта? От в освіті мається на увазі. Чи все ж таки починати не з впорядкування шкіл, яких багато, а з впорядкування педагогічних навчальних закладів, які б випускали неортодоксів, щоб вони випускали новаторів. Природньо треба робити щось із викладацьким складом вищої школи. Я дуже багато чула тези, що, мовляв, розпочинати реформи з вищої освіти в 14-му році після Революції Гідності, перший закон великий, який був прийнятий, це закон про вищу освіту, що це, мовляв, було неправильно, бо треба було спочатку реформувати школу, а потім, коли ми отримаємо нових абітурієнтів, тоді переходити до вищої освіти. Ну, мені цей підхід тобто видається потім дивним. Потім через 12 так, років? Власне. Ну, це абсурд. Так, абсолютно. Тобто, і це через 12 років, це в кращому випадку. Так? В країні, це... де не існує політичної спадковості в реформі. Абсолютно. Тому я переконана, що починати треба там, де є змога почати. Там, де є візія, там, де є розуміння, куди рухатися. І там, де є політична воля щось змінювати. І там, де є вже намальований процес, як нам ці зміни робити. Ось. І на якомусь етапі ми розпочали якісь зміни в вищій освіті, я була причетна до цього в тому числі. Потім ми більше сфокусувалися на середній освіті. І так, ми застрягли на питанні вчителів. Дійсно застрягли. Та? Тому що виявилося, що новій українській школі треба нові українські вчителі. І виявилося, що їх ніде немає взяти. І дійсно тут є питання до закладів педагогічної освіти, педагогічних університетів так званих. Я скажу прямо, це найслабша ланка вищої освіти в Україні. З кількох причин. Причина перша – туди йдуть найслабші абітурієнти. Це правда. У нас до недавнього ти могла вступити на, вчительку, на програму підготовки вчителів фізики, маючи вступний бал з фізики 101. Мінімальний поріг – це 100.
Так? Тобто там не було ніякого контролю, тому що туди йшли ті, хто не могли по факту вступити на будь-які інші спеціальності. Але це не єдина причина, чому це була слабка, чому це слабка ланка вищої освіти в цілому. Українська педагогіка дуже замкнена всередині, в собі тут. Це сфера, яка абсолютно не відкрита до будь-яких взаємодій зі світом. Тому що, наприклад, українська вища освіта з природничих дисциплін, інженерних, там є люди, які продовжують робити сучасні дослідження, які публікуються за кордоном, які їздять. Вона ближче до науки, власне. Так, але педагогіка – це теж наука. Так? І вона мала би бути, я кожного разу про це сперечаюся з представниками цієї сфери, у нас є наша українська педагогічна традиція. Можливо, є. Давайте вийдемо на вулицю, спитаємося дітей, що вони думають про нашу українську педагогічну традицію і чому більшість з них ненавидить школу. Так? Тому насправді тут є проблема з тим, що ця сфера, вона, по-перше, відокремлена інституційно, бо у нас це окремі педагогічні університети, чого на Заході немає. Так? Тому що на Заході це завжди просто факультети великих університетів, і вони тоді хоч якось взаємодіють один з одним. Так? Це сфера, куди роками, десятиліттями потрапляли невмотивовані студенти. Це сфера, в якій не дуже навіть є гроші, тобто там лишалися і викладачі, які теж не дуже мотивовані. Розумієте? І ми через це виявилися... Це такий клуб лузерів виходить. Ну, можна і так якщо сказати. Якщо прямим текстом називати, то так, на жаль, воно так. На жаль, так, так і є. Ми не зможемо перезапустити всю цю систему одномоментно всю. Угу. Так? Треба робити пілотні проекти. Окремі пілотні програми навчання в цих закладах, які скажуть, окей, ми готові. Ну, тоді це вже питання до університетів, які будуть готові переформатувати самі себе. Так, так. Або, знову ж таки, ми повертаємося. Державні пріоритети – це там, де державні гроші. Виділяємо окремий потік грошей, і це, до речі, я пропонувала, у мене досі лежить законопроект в Верховній Раді про реформу фінансування університетів, і я там в тому числі пропонувала виокремити окремий потік фінансування на різного роду інноваційні проекти в університетах. Для того, щоб у держави був механізм стимулювати ось це бажання зробити щось інакше. Та держава каже, добре, ми хочемо запустити одну дуже круту програму підготовки вчителів. Університети будь-які, подавайтесь. Далі ми робимо. Хто виграв, той отримує. Хто виграв, той отримує підвищені зарплати, хороше обладнання, навчання за кордоном. Це за аналогію так далі, так далі. З сімейними лікарями. Хто так більше набрав собі клієнтуру, відповідно, так, той отримує більше. Звичайно, що при цьому треба постійно казати, що так, ми розуміємо, що є також проблема мотивації випускників. Що якщо вони будуть бачити, що зарплати в цій сфері є вкрай низькими, так, то це не буде мотивуючим для них. Тому повертаємося до питання сертифікації, що я переконана, що сума грошей, яку вчителька отримує в школі, має залежати від її кваліфікації в першу чергу. Так? І відповідно ті, хто мають хороші результати, вони повинні отримувати в рази більше. Ну, це такий класний капіталізм, до котрого треба привчати широкі кола населення, і саме з цієї причини воно і не заходить. Так, це складно, це мало популярно, хоча я переконана, що якщо б нам це вдалося запустити, то виграли б абсолютно всі сторони. Та, окрім маленької частки тих, хто нічого не хоче, не хоче змінюватися і не хоче ніяких зусиль докладати, яких все влаштовує. В якості крапки ми розуміємо, що зараз всі ці історії, вони там по цимбалах нинішній владі. Тоді питання може бути тільки таке теоретичне. Ми можемо припустити, що ті напрацювання, які є зараз в разі зміни владної конфігурації і повернення до розуму на Печерських пагорбах, це дозволить, власне, не тільки теоретизувати в ефірі, а перейти в практичну площину. Бо чи інакше всі знову там перегавкаються один з одним і все лишиться теорією. В чому я напрацьований матеріал достатній для того, щоб перейти в практику? По чомусь так, по чомусь ні. Але в чому я переконалася, коли влітку 2014 року ми приймали закон про вищу освіту, це сталося можливим, звичайно, тому що відбулася революція гідності і змінилася політична ситуація. Тобто має бути поштовх. Так, але ключове, що в цей момент закон про вищу освіту був написаний.
Він був готовий. Тобто кейси мають бути підготовлені заздалегідь, щоб потім не витрачати час на розкачку підготовки. Так, там багато потім змінювалося, коли тому що він готувався в часи Табачника, наприклад, навіть в такі найбільш прогресивні моменти. В інших реаліях, так, потім, коли стало зрозуміло, що Табачника немає, ми багато що переписували насправді, але те, що він був підготовлений, те, що була якась спільнота, яка сформувалася довкола проговорювання цього питання, це було критично важливо, тому що дуже багато інших законів, в тому числі які стосувалися реформи шкільної освіти, чому ми їх приймали декілька років після революції? Тому що їх треба було проговорити, прописати. Ось, окрім того, в багатьох сферах, особливо що стосується вищої освіти, то там насправді є питання за університетами, тому що там вони мають бути драйверами. Вони можуть створювати якісь такі окремі ініціативи на місцях для того, щоб демонструвати, що якісь інші підходи вони є можливими. І у нас є такі приклади. Та у нас є УКУ, яке робить прекрасні програми. Є Київська школа економіки, де я працювала і продовжую викладати. Так, ми теж робимо там дуже хороші програми зовсім іншої якості. Є Могилянка, яка все різного роду в локальну ініціативу. Формула зрозуміла. Кейси треба готувати зараз, щоб потім, коли влада буде падати, вона не гепнулася в землю і було кому її підхопити. Я дякую за ефір. Дякую. Спасибі. Сенс. Останній притулок принципів і цінностей. Війни виграють не генерали. Війни виграють шкільні вчителі та парафіяльні священники. Отто фон Бісмарк. Я університетська викладачка. У мене формат відповіді година 20. Я завжди всім це кажу. Я дуже стараюся перевчитися, але...